Кримський прапор, який побував у 28 країнах світу, зустрічають у столичному аеропорту Бориспіль. Він хоче нагадати про те, що Крим – це Україна. Подорож велетенського кримсько-татарського стяга країнами світу тривала 9 місяців. У рамках акції «Об'єднані прапором» його розгортали на майданах у великих містах Австралії, Америки, Ірландії, Великої Британії, Німеччини та Єгипту. Послухати про українське питання та історію кримсько-татарського народу приходили посли держав, урядовці та представники світових діаспор. Это, конечно же, информирование международного сообщества, весь мир о том, что существует крымско-татарский народ, что есть проблема Украины, проблема агрессии со стороны Российской Федерации в отношении Украины. Вторая задача, которую мы ставим, что нарушаются права крымско-татарского народа в оккупированном Крыму. Коли кримсько-татарський прапор об'їхав континенти і потрапив до Європи, було захоплення наших моряків, 24 хлопців, і було прийнято рішення і пропозиція Всесвітнього руху патріотів України розпочати разом з кримсько-татарським прапором прапор військово-морських сил України. Українці Австрії розгорнули стяг Криму у Відні перед стінами штаб-квартири ОБСЕ, біля українського посольства та в місцевій школі. До акції, яка набула розголосу в країні, приєдналися грузини. Це якраз було приурочено до 5-ї річниці анексії Криму Росією. Є єдиний діалог, і ми співпрацюємо, тоді нам вдається багато чого, і реальність відбачить, що ми сильні. Без втручання світової громадськості Україні не обійтися в питанні визволення сотень полонених окупантами кримських татарів. Людей, які стали жертвами обшуків, переслідування у побуті та насильства, з кожним днем більшає. Ми зафіксували 45 випадків насильницьких зникнень про місцезнаходження і долю 15 осіб, які стали жертвами насильницьких зникнень. Досі нічого не відомо. Також дуже велика кількість політичних в'язнів, осіб, які переслідуються за політично мотивованими, вигаданими абсолютно справами. Аби зрушити кримське питання, біля посольства Російської Федерації в Києві впродовж 3 років відбуваються публічні акції, де зачитують імена та історії тих, хто втратив свободу у Криму. Громадські діячі надіслали більше від 300 звернень до адміністрації президента, прокуратури та правоохоронців Російської Федерації. Сотні листів від українців надходять до Ради Європи та ОБСЕ з проханням допомогти свободі Криму. Адже кожне, навіть одне із сотень визволене життя, має велику цінність. Thank you.